Я Семенко Наталя. Зараз ми в мене в гостях в авторській студії суші в місті Запоріжжя. Ми переїхали з Донецька у 2014 році, після того, як почалися бойові дії на сході країни. Я з чоловіком працювала, виховувала дітей. Захарчик наш потребував дуже великої уваги, тому що народився і був виставлений діагноз ДЦП дитині. Склалися так обставини, що треба було робити і йти на когось працювати. Не було можливості взагалі такої. Історія про Наталію є незвичайною, тому що вона не лише переселенка, а вона також мама дитини з інвалідністю. В той час я зрозуміла, що саме для таких, як Наталія, потрібен проєкт «Економічні можливості для постраждалих від конфлікту», який надасть підтримку у вигляді обладнання для її бізнесу. Завдяки цій підтримці Наталія зможе реалізувати себе як підприємець. Вона зможе на практиці примінити ті знання, які отримала під час тренінгової програми. Одного дня я підняла слухавку, відповіла на дзвоник, це була Аня. Запропонувала вона мені взяти участь у проєкті «Економічні можливості постраждалим від конфлікту». Насамперед я була вражена якістю організації всіх питань. Це був склад викладачів, наші тренери, які нас навчали в рамках цього проєкту. Для себе відкрила дуже багато нового в плані і бухгалтерії, і обліку бухгалтерського. Що стосовно бухгалтерії, то ми і після завершення проєкту спілкувались з Ларісою Церітелі. Зараз я є членом бізнес-союзу. До участі в проєкті я не мала бізнесу. Можна сказати, що я є бізнесмен з нуля. Наразі у нас працює 4 сушисти. Є дівчинка-офіціант, помічниця на кухні. Боятися можна все життя. Нічого не робити. Нічого не зміниться. Треба боятися і робити. І все буде добре.